тебе звати? Нікіта Корнієв. Держи рубашечку. Ну, так живот великий, так зроби. От таку. В якому ти класі? Перехожу в другу. У другий хочеш, так? Да? Спиночку покажи нам. Мама, травм серйозних не було? Які? Дисплазії та зобєднаних суставів. У мальчика плоскостопі є. Вам треба обувь носити з супінатором або стілечки купити, щоб він носив. Можеш одягатись. Які питання, мама, до нас є? Ми знаходимося в хірургічному відділенні КНП КДЦ, філій номер 4. Хірургічне відділення обслуговує дітей з урологічною патологією, травматологічною, ортопедичною і хірургічною. На сьогоднішній день ми маємо 3 лікаря-хірурга, лікаря-ортопеда. Прийом на день у нас в середньому десь до 100 чоловік. Ми маємо 2 блоки в хірургічному відділенні. Це перший блок. Тут знаходиться кабінет лікаря-хірурга і 2 перев'язочні – чиста і гнійна перев'язочна, де проводяться чистої перев'язочної. Заходьте сюди. Проводяться чисті маніпуляції, перев'язки дітей, яким зроблені операції в стаціонарі, які після стаціонару, після травпунктів. Значить, перев'язочна має обладнання все необхідне для надання хірургічної допомоги дитячому населенню. Ми обслуговуємо дітей з 0 до 4, до 15, до 18 років нашого масиву. І гнійна перев'язочна. Тоже пішли туди, подивимося. Тут проводяться перев'язки дітям з гнійними запальними процесами, з ранами, які нагноїлись після вскриття абсцесів, фурункулів, карбункулів. Обладнання маємо достатнє, маємо помет, маємо стерилізатор. На сьогоднішній день забезпеченими антисептиками, перев'язочним матеріалом, дезсредствами і миючими засобами. Це наш перший блок. І другий блок, у нас там є кабінет, зараз ми відкриємо, покажемо вам. Для кабінету в цьому році ми отримали комп'ютер. У цьому році проведено поточний ремонт перев'язочної і гнійної чистої. Десь 80% плитки все оновили, тому що вона прийшла в негодність, тому це все оновлено. І пішли другий блок, тоді покажемо. Це старша сестра відділення наша. Значить, це другий блок нашого відділення. Тут проводить прийом ще один лікар-хірург і лікар-ортопед-травматолог. Значить, проведено ремонт, ви бачите, тут все проведений ремонт, чисто. Значить, проходьте сюди. Це теж у нас тут перев'язувальна і гіпсовочна. Значить, оборудована відповідно до вимог для надання хірургічної допомоги. Маємо все необхідне, сухожаровий, помет, шкаф для медикаментів. Ну і обладнання те, що потрібне для надання хірургічної допомоги дітям. Із обладнання за рік шкаф сухожировий, шкаф для медикаментів, комп'ютер у старшої сестри, шкаф для документів. Оце, цей шкаф вам не видно, йдіть сюди. Комп'ютер і шкаф для документів. Вон там, це новий шкаф теж у нас. І комп'ютер старшої сестри. Кабінет, як бачите, обладнаний. І ми тут надаємо медичну допомогу і хірургічну, і травматологічну. Проведений ремонт і перев'язочний в кабінеті.